Дякую. Всім привіт. Мене звуть Віталій, і сьогодні тема моєї розповіді – це аналіз великих даних, виклики та можливості. Трошки про себе. Брав участь у стартапах Open Data Incubator 1991, і тема сьогодні буде про відкриті дані також, і практична частина, яка буде у нашому вебінарі, буде стосуватися обробки саме відкритих даних і аналізу. Також є досвід роботи в IT-компаніях і CMIP, і EasyGenerator.IP. На сьогоднішньому вебінарі ми розглянемо вступу від великих даних, що це таке, по яких сферах життя зустрічаємо великі дані, також виклики, які є з аналізом на великих даних, практичне використання інструменту великих даних Amazon Athena для аналізу відкритих даних у сфері публічних фінансів в EData. І в завершенні я буду відповідати на запитання, якщо вони будуть. Так, почнемо. Метою цього вебінару це буде розкрити суть поняття, що таке грамотність стосовно даних. Продемонструємо приклад обробки та аналізу відкритих даних з базовими інструментами, які є на в арсеналі дата-аналітика. Це SQL і Python, а також інструментом великих даних Amazon Athena і Amazon S3. Сформуємо конкретні питання, на які ми хочемо знайти відповідь під час аналізу даних. Ну, наприклад, як розподілені публічні кошти за регіони. Все це буде, може бути корисним, наприклад, при сертифікації на Data Analytics, якщо хтось вибере шлях Data Analytics, і на багатьох платформах вже є таке поняття, як фундаментальна сертифікація, яка передбачає розуміння, що таке грамотність щодо даних і відповіді на запитання, які стосуються грамотності щодо даних. Також може бути корисним при проходженні от на сайті Дія. Всім відомо є Open Data Skill Framework, де можна там потрапити в категорію практиків Open Data, стратегів та інше. Так, почнемо з поняття, що таке грамотність стосовно даних. Ми живемо зараз в цифрову епоху. Величезна частина життя переноситься в онлайн-простір, тому розуміння та володіння різними аспектами цифрових технологій стає все більш важливим. Три ключові концепції, які відображені, наприклад, на цьому слайді, це комп'ютерна грамотність, інтернет-грамотність і грамотність щодо даних. Грамотність щодо даних, вона це здатність ефективно читати, аналізувати та розуміти дані. Грамотність щодо штучного інтелекту – це здатність працювати вже з інтелектуальними системами, включаючи розуміння їхньої роботи та використання. Всі, мабуть, вже користувалися штучним інтелектом, і ChatGPT, приклад, відомий всім вже. І в цьому вебінарі ми теж подивимося, як ChatGPT відповідає на наше питання. Що стосується комп'ютерної грамотності, це навичка вже минула, і здатність, не минула, а появилася людство вже давно, і це здатність користувача ефективно працювати з комп'ютером та його програмним забезпеченням. Це включає в себе розуміння основних операційних систем, програмного забезпечення, апаратних засобів, а також навички роботи з текстовими документами, таблицями, презентаціями, тобто все входить в склад Excel, роботи з документами, це вже все, мабуть, всім відомо.
Інтернет-грамотність – це уміння користувача ефективно навігувати інтернетом, знаходити потрібну інформацію та оцінювати її, наприклад, її достовірність. Включає в себе розуміння основних понять, таких як веб-пошук, веб-браузери, електронна пошта, соціальні мережі. Ну і наступна грамотність щодо даних – це те, що є зараз, всі осваюють цю навичку, і це здатність людини вже аналізувати, інтерпретувати та використовувати дані ефективно для прийняття обґрунтованих рішень. В навичку цю входить здатність розпізнавати та використовувати різні типи даних, розуміння базових понять статистики, інфографіки, а також навички роботи з інструментами для аналізу даних. Що ж таке взагалі дані? Саме слово походить від латинського даних, датум, і означає факт чи дані. Це цінний ресурс в цифрову епоху. Два основних формати, які таких спрощених можна сказати, це структуровані дані і неструктуровані дані. Структуровані дані – це те, що там зберігається в реляційних базах даних, структуровані – це, наприклад, текст, аудіо, зображення. Ну, я там більше далі розповім про це. Внизу є посилання на дві такі статті. Перша була в «Економісті» ще в 2017 році опублікована, де вважається, що дані – це нафта і найбільш цінний ресурс в нашому столітті. Інша стаття не англійською мовою опровергає цю тезу і дає там інше альтернативне визначення, що цінність нафти, наприклад, чим вона ціна? В тим, що це обмежений ресурс, да? Всі знають, що нафта може скоро закінчитися, а даних – це не обмежений ресурс, тобто їх стає все більше і більше. Але нафта цінна для всіх і тому такі ціни, а дані вони цінні не для всіх. Так? Тобто самі дані, великі дані, це груда сирих даних, які становять цінними тільки для тих, для кого вони можуть бути цінними. Наступна. Грамотність відносно даних стає ключовою компетенцією для багатьох професій, що, наприклад, пов'язані з даними – це дата-аналіст, дата-інженер, дата-сайенс, також не пов'язані з даними – це любі професії. Навички аналізу та розуміння даних дозволяють працювати ефективно в будь-якій галузі, де потрібно приймати обґрунтовані рішення на основі інформації. Так, наприклад, грамотність у даних стає корисними навичками у роботі, яка не пов'язана безпосередньо з аналізом даних, і ось декілька причин, чому це так, наприклад. Це прийняття рішень. Будь-яка професія вимагає прийняття рішень, здатність аналізувати інформацію та виходити за на здорові висновки і важливі в будь-якій сфері. Робота в команді. Робота з даними часто включає в себе співпрацю з колегами і обмін інформацією. І грамотність даних вимагає ефективно комунікувати результати та надавати якісь рекомендації, наприклад, на основі даних. Розв'язання проблем. Навички аналізу даних можуть бути корисними для вирішення будь-яких проблем і вдосконалення будь-яких процесів. І грамотність у даних – це не технічні навички більшою мірою, а йдеться про вивчення, йдеться про навчатися критично мислити та взаємодіяти з даними та їх аналізом, розуміння його актуальності і знаючи потенціал, а також його межі цих даних. Ну, от, наприклад, на слайді я відобразив розумний годинник, і це якби вже стосується не роботи з
даними по професії, а це життєва навичка. Тобто кожен ходить, наприклад, вже з таким годинником і хоче більш розуміти, аналізувати ці дані, і їх можна завантажувати в смартфон чи вивантажувати, наприклад, в Хмару і більш детально розглядати. Я теж, наприклад, ходжу з таким годинником і стараюся аналізувати результати кожен день. Вступаючи в світ великих даних, і про розмову про великі даних, хочеться зачитати тезу з такої книги, і витравши деякий час на з'ясування питань методології, можна істотно скоротити період блукання в темряву на початку дослідження. Тому я таку значно стараюся роз'яснити, що таке грамотність відносно даних. І чи є, наприклад, зв'язок з процесом інформаційної роботи, який я освічався в цій книгі ще після Другої світової війни цим автором, і аналізу великих даних чи грамотності щодо даних. Здається, що є. Ну, тобто інформаційна робота – це процес, в ході якого груда фактів робиться, просіюється, очищається, перетворюється на чисте золото, продукт завершальної інформації. То в аналізі даних ми теж переходимо від сирих даних до мудрості. Але тут робляться алгоритми і статистика, це теж творчий процес. Той книзі автор згадує, що інформаційна робота – це творчий процес, аналіз даних – це так, теж творчий процес, і завдання його – перейти до інсайту. Інсайт – це є ключ. Ну, процес інформаційної роботи, наприклад, він складається з таких речей, як підібрати факти, оцінити, дати їм тлумачення, побудувати на них знову гіпотезу, зробити висновки. Висновки повинні бути викладені правильно та ясно. Говорячи про грамотність відносно даних, то ми теж бачимо, що вона по визначенню складається з трьох простих речей – це читання даних, робота з даними та їх аналіз, та вміння передачі інформації з даними до інших людей, тобто комунікувати з цими даними. Читання даних, тобто переходимо вже з розгляду більш детальному першого, це визначення джерел даних. Збір даних, управління даними. Інструменти, які потрібно знати для цього, це бази даних, це самий простий варіант. І говорячи про джерела, то можна навести приклади. Наприклад, це відкриті дані. Якщо зайти на портал data.gov.ua, то там можна багато прикладів побачити відкритих даних. Тобто це дані юридично відкриті, і ними може користуватися будь-небудь хто, обробляти, аналізувати і робити ті висновки, які потрібні для його роботи, наприклад. І ми сьогодні розглянемо приклад, це як працювати і роботи з цим джерелом даних. Внутрішні корпоративні дані – це дані, які кожна корпорація, організація накопичує. Ну, я маю тут на увазі організацію, яка працює, наприклад, і корпорацію в інформаційній сфері, в цифровій, збирає дані клієнтів, дані з веб-сайту, дані опитувань. І переходимо до наступного слайду. Що таке робота з даними? Робота з даними передбачає їх очищення, тобто любі дані, які хоч і відкриті, і закриті, корпоративні, мислять багато якісь помилок, або там недоліків, які потрібно виправити для того, щоб їх подавати там на наступний
етап аналізу, і очищення даних вона передбачає багато часу, ну, іноді, і взагалі робота дата-аналітика або дата-санітіста, вона передбачає витрачання близько 80% свого часу робочого на роботу саме з даними, тобто це очищення, аналіз, обробка. І застосування статистичних або математичних методів до даних для виявлення закономірності, зв'язків або тенденцій. Ну, взагалі, аналітика даних якби розглядає таких от чотири типи аналізу: це опусовий аналіз, діагностичний, прогнозний, ретроспективний. Ну, зупинатися на кожному виді аналізу займе багато часу. Я потім трошки покажу на прикладі, що такого саме простий це опусовий аналіз. Комунікація інсайтів з даних. Це процес представлення виявлених нами в результаті аналізу висновків на основі даних. Це може бути демонстрація інсайтів, використовуючи при цьому візуалізацію даних. Це як діаграми, графіки, типові карти та інші. Ну, взагалі наразі існує багато інструментів візуалізації і діаграм, які можна побудувати з цими інструментами. Наприклад, це може бути там зв'язок між двома змінними або тенденцією у часовому ряді. Презентації можливих дій. Ну, інструменти, які використовуються, це популярні, наприклад, там бувають Power BI, Tableau, і то, що входить до складу, наприклад, мови Python, різні бібліотеки візуалізації, які ми сьогодні теж побачимо. Ну, короткий огляд про що таке дані я давав. Більш детально зараз розповім, що таке структуровані дані. Це дані, які легко корувати. Вони, як правило, мають табличний формат, попереднє визначення структура, ну, містять текст чи цифру. Ну, прикладом може бути інформація про споживача продукту, якісь фінансові операції, які записуються в таблицю бази даних. Сьогодні от ми попрацюємо з фінансовими транзакціями відповідними. Неструктуровані дані. Ці дані не організовані, важко керовані, немає конкретного формату, не мають попередньо визначеної структури. Ну, приклад, це зображення, аудіо, відео. Всі ви прекрасно знаєте про всі типи даних. Он приклад, відео з камер простереження, це теж приклад неструктурованих даних. Що таке відкриті дані? Відкриті дані – це термін, який використовується для позначення, вивчення та застосування засобів, застосування наборів дані, які є надто складними і їх важко обробляти традиційними інструментами обробки. Що тут мається на увазі традиційний інструмент обробки – це вже база даних, реалістичні бази даних, які зберігають ці дані. Це такий традиційний інструмент бізнес інтелігенс, і зберігати, обробляти великі дані в цих інструментах стане все важче, тому з'являються нові інструменти, і це от поява цих інструментів і аналіз, обробка великих даних стає викликом великих даних. Приклади, що таке великих даних. Ну, от, наприклад, чат GPT, він навчається на основі великого корпусу тексту, такого як Вікіпедія, книги, статті в інтернеті та багато інших джерел.
І всі ці дані, які використовує цей інструмент для навчання, це є, от, так би, прикладом неструктуровані великі дані. Да? От в презентації там, ну, видно, не видно, спросив я чата GPT, що таке великі дані. Він так щось відповів релевантно нашій темі. Інший приклад – це Hugging Face. Це такий відомий ресурс теж для машинного навчання, роботи з великими даними. От є такий приклад text-to-image, да? Тобто, коли кажеш big data, наприклад, йому речення, то він знайшов і щось подумав, вийде в таку картинку. В сфері великих даних з'являються нові цифрові професії. От, ну, на прикладі сайта DOO, це відомий сайт для агрономістів, можна побачити, що є такі категорії нових цифрових професій, як дата-аналіст, дата-інженер, біг-дата-інженер, тобто фахівці, які вже безпосередньо працюють з цими даними, та дата-сайентіст. Більш подробно, наприклад, можна ознайомитися про нові цифрові професії, ці, які зазначив на освітньому серіалі «Надія» викладена в «Юзі Тайм». Для великих даних використовується декілька підходів для їх визначення. Це відомі 3V, 5V, є ще 7, але частіше використовуються ці. І ми от розглянемо більш детально, що таке 5V і що значить ці характеристики. Ну, по-перше, це об'єм. Тобто великі дані мають включати значний обсяг інформації, що генерується і зберігається. Швидкість. Другий параметр – це швидкість, з якої ці дані надходять. Ну, тобто, прикладом, от, наприклад, фінансові транзакції банківські, вони надходять до банка з дуже великою швидкістю, вимагають, як би, підходів їх опрацювання в реал-таймі, і це становиться викликом. Ми сьогодні на примірі посмотримо теж фінансові транзакції, вони відходять, ну, приклад їх можна вимонтажувати раз в раз за добу, ну, скорість надходження щодобово. Є транзакції, які за швидкістю багато сотень за секунду надходять. Різноманітність джерел і форматів даних. Ну, ми вже говорили, це структуровані, неструктуровані дані, це зображення, відео, і напівструктуровані. Це може бути JSON. Ну, от ми сьогодні будемо бачити, що таке JSON і як з ним можна працювати. Достовірність, якість та достовірність даних. Ну, до якості відносини то, що ці дані повинні бути якісні і достовірні, достовірність джерела отримання інформації. Наступне – це цінність, тобто користь, яку можна отримати з обробку та аналізу великих даних. Ну, по-перше, под цінністю розуміється ще економічна доцільність обробки великих об'ємних даних, тому що значні об'єми потребують, ну, затрат на їх обробку. І, наприклад, той інструмент, який ми сьогодні будемо використовувати, то там є прайс, на нього це $5, наприклад, за сканування 1 терабайту. Да? Тобто працював терабайт, будь ласка, $5. А якщо ми кажемо про більші об'єми, то, звісно, це буде вимагати більших витрат. Ну, більших витрат, якщо ми використовуємо хмарні сервіси. Це сторонні провайдери, які за обробку великих даних, і
роботу беруть кошти. Більш детально взагалі я не буду на цьому зупинатися. Можна про роботу з даними дізнатися в цій книзі. Це така систематизована колекція знань, методів, практик та рекомендацій у галузі управління даними. І якщо ми там говоримо про процеси, технології, то от здесь більш докладно викладено деякі аспекти, що стосуються великих даних. Переходимо до другому розділу. Це виклики, які несуть з собою великі дані. Перше – це рост обсягів даних і дані, які надходять з соціальних мереж, сенсори, девайси, корпоративні дані та багато даних. От джерело, яке навів знизу, прогнозує, що до кінця 2025 року людство буде мати там 175 зетабайт накопичених даних, що буде потребувати їх обробка. Ну, тобто ще рік і побачимо, збудеться цей прогноз чи ні. Вплив обсягу великих даних, як я вже раніше казав, вимагає виклики, які він несе. Це виклики зберігання, це може бути локальний кластер, якщо ми говоримо про якісь корпоративні дані, дані там держави, і то це потребує больших об'ємів дискового простору, де це потрібно зберігати, чи друге, це постачальник хмарних послуг, які будуть робити це за кошти. Ну, наприклад, відомі це Azure Microsoft, Google Cloud чи AWS, три таких відомих провайдера, які пропонують послуги з зберігання даних, їх аналізу і обробки. І другий виклик – це аналіз і обробка цих даних, потрібні потужні інструменти та алгоритми, які будуть обробляти дані, розподілені системи обробки даних. Ну і, звісно, зростання вартості. Тобто, якщо ми використовуємо постачальників хмарних послуг, то зростає витрати на зберігання та обробку даних. І на цьому слайді я навів прайсинг для інструмента Asana, де він там бачимо, що $5, ну, наприклад, за терабайт встановлених даних. Виклик по аналізу даних, звісно, несуть нові концепції та термінології, які мають використовувати фахівці, які з ними працюють. Це хмарне обчислення, забезпечення повсюдного та зручного доступу на вимогу через мережу до спільного пулу обчислених ресурсів. Кластерне обчислення, паралельне обчислення, розподільне обчислення, пакетна обробка даних і обробка в реальному часі, тобто миттєва обробка тих даних, які поступають. Зупинятися на кожній концепції цієї термінології – це багато часу, тому я навожу просто те, що таке є, і якщо ставити на ті роботи в сфері дата-аналізу і аналізу великих даних, то з всім цим потрібно розбиратися. Зупинимося трошки на прикладах великих даних у різних галузях. Ну, візьмемо військове формування, це тема зараз актуальна, і де це може бути, і де це, наприклад, вже використовується вже давно. Великі дані, ну, це розвідка і розвідувальні операції. Великі дані зібрані в результаті заходів розвідки, наприклад, це зображення від супутників, аерофотозйомки,
радіосигнали. Багато в інтернеті зараз і публікацій, і матеріалів цієї теми, як сили Збройні сили України і сили оборони використовують різні технічні засоби в своїй роботі. Я от то, що підчеркнуте, це посилання на конкретні статті і чи публікації в інтернеті, і теж можна ознайомитися. Кібербезпека – це виявлення нових кіберзагроз, розроблення алгоритмів і засобів протидії новим загрозам, розслідування кіберінцидентів і багато іншого. Наступним прикладом, це продовження першого прикладу, це приклади вакансій, які є в сфері Big Data для військових формувань. Наприклад, рекрутингова агенція LobbyX публікує списки, і ми бачимо, що от є Data Engineer, Data Scientist, і в обов'язках і вимогах в цих вакансіях зустрічаються вже інструменти аналізу і обробки, які потрібні для роботи з великими даними. Наступний приклад – це медицина та охорона здоров'я. В медицині прикладів використання великих даних теж може бути. Ну, я в даному випадку беру медицину в США, привожу, і, наприклад, внизу є посилання на 24 приклади, де як використовуються, або мають використовуватися, планується використовуватися в сфері медицини США. Ну, ці приклади, на які навожу, вони вже є в Україні. Це аналіз медичних зображень для діагностики та оцінки ефективності лікування. Ну, розглядаючи США, то наводиться цифра, що щорічно близько 600 мільйонів здійснюється процедур візуалізації. Ну, в даному випадку мається на увазі процедури отримання КТ зображень. Ну, тобто комп'ютерна томографія, що передбачає сканування людини і отримання пакету медичних зображень в спеціальному медичному форматі, диплом, який потребує обробки. І зберігання і надходження цих даних, вони становляться викликом, і тому радіологів з'являється нова навичка – це як аналізувати результати вже алгоритмів, які визначають і запам'ятовують більше зображень. Ну, тобто мається на увазі виділення текстури зображень і вже аналіз, скажімо так, результати роботи алгоритмів. З'являється новий напрямок в радіології як радіоміка. Наступним прикладом є бізнес. Ну, в бізнесі теж можна багато навести прикладів. Я взяв для прикладу U-Control. Це українська аналітична онлайн-система для бізнесової аналітики, конкурентної розвідки та перевірки контрагентів. Ця система містить в собі історичні дані всіх підприємств, ФОПів в Україні, більш ніж 6 мільйонів Росії, як вони зазначають на своєму сайті, і близько 100 мільйонів, наприклад, судових документів. Також зараз вони інтегруються в міжнародну систему для пошуку російського сліду і роботують виключно з відкритими даними, і для того, щоб отримати результати для репорту, система опрацьовує багато реєстрів і джерел відкритих даних. Там більш 500 наводиться, і дуже популярний зараз інструмент. Можна навести приклади в бізнесі ще багато, ну, наприклад, мобільні оператори в
кожному відомому мобільному операторі, наприклад, Kyivstar, є Big Data школа, де там робиться свій продукт, і можна на сайті Kyivstar подивитися, наприклад, вже результати цих продуктів. Переходимо до наступного. Це практичне використання інструменту для аналізу великих даних. Я вибрав Asana, зараз скажу чому. І крім цього, обирано в тому проєкті, міні-проєкті, який ми зараз будемо розглядати, використовується ще декілька інструментів і короткий огляд цих інструментів. Це сховища, сервіс Amazon SD, це сервіс сховища даних, надає можливість для зберігання, отримання будь-якого обсягу даних в будь-який час будь-якої мережі, тобто так звайловий файловий хостинг. Сервіс Lambda, безсервісний обчислений сервіс, керований подіями. Ми його будемо використовувати для підключення до вихідного API транзакції, з єдиного порталу публічних коштів та передачі даних і зберігання їх у нашому Data Lake, що побудоване на S3. І саме Asana – це хмарний сервіс, що дозволяє безсервісні запити до змісту файлів, що зберігається на файловому сховищі, використовуючи механізм відомий як Presto, і він підтримує мову SQL. Тобто базова навичка Data аналітика – це SQL. От на прикладі цього ми розглянемо. Amazon Athena проти Apache Spark. В чому різниця? Ну, є ще такий дуже потужний аналітичний інструмент Spark, який теж є в арсеналі інструментів роботи з великими даними. Він теж є в сервісах Amazon. Він краще, він потужніший, якщо працювати. Але чому ми вибрали Asana? Я тут проводжу порівняння, тому що Asana не потребує попередніх налаштувань. Ну, тобто використання Apache Spark не потребує попередніх налаштувань, розгортання кластеру і виконанням більш довгих операцій. Переходимо до самого процесу аналізу даних. Першим кроком є визначення цілі та питань в будь-якому процесі аналізу даних в роботі дата аналітика. Ми визначаємо ціль аналізу. Ну, наприклад, в нашому випадку це виявлення тенденцій у використанні публічних коштів, пошук викидів в транзакціях, і ми маємо сформулювати конкретні питання. Формуємо конкретні питання, на які ми можемо знайти відповіді під час нашого аналізу. Наприклад, як розподілені публічні кошти за регіони. Ну, це перше питання, яке от я якби задав для цього вебінару. Єдиний портал використання публічних коштів, він вже містить приклад, ну, наприклад, який ми зараз теж будемо робити. І тут є на діаграмі в ньому розподіл кількості транзакцій по регіону. І взагалі воно там міститься оцінка, скільки взагалі спочатку функціонування цього сервісу вже є накопичення в ньому транзакцій, скільки воно взагалі було опубліковано. Сервіс, не сервіс, а дані почали публікуватися з 2015 році, і от на кварталі вони так би зберігаються, і можемо побачити на кількість там більш ніж 200
80 мільйонів. Тобто це великі дані. Другим кроком ми робимо збір даних і налаштуємо доступ до API транзакції єдиного веб-порталу використання публічних коштів. Що самі дані підставляють, от на слайді є JSON-відповідь, да? Тобто коли ми робимо запит до API, ми отримуємо от такий от перелік даних. І ми будемо працювати з цим JSON-форматом, який є, як я казав раніше, про типи даних, він вважається напівструктуровані дані. Да? Тобто він з одного боку структурований, ну, з другого боку не структурований. І для того, щоб з ним працювати, от ми сформуємо таку якби програмну модель, яка включає доступ до API. От на слайді теж є перелік кінцевих ендпоінтів, які є на порталі, і посилання на інструкцію про користувача єдиного порталу. І в цю нашу схему входять всі ці інструменти, які перечисляв Lambda, S3 і Asana. Ну і ще є CodeWatch, сервіс, який я не згадував. Це сервіс, який потрібен для того, щоб запускати процедуру збору даних з API ну, в якісь терміни, тобто налаштування такого завдання, щоб визначені терміни часу запускалась програма, яка буде завантажувати дані. Тобто тригерить подію, скажімо так. Ну, не скажімо так, а ближче до технічної документації. Крок 3 – це очищення даних. Як я казав, багато даних, тобто всі дані, вони є сирими і ну, мислять якісь речі, які для того, щоб почати працювати з ними, вони мають бути очищеними. Ну, в даному випадку ми теж проводимо перевірку даних на наявність помилок, на відповідності, а також їх виправлення. Виконуємо операції по тобто надходження всіх даних з API, а API, які зберігаються на єдиному веб-порталі, можна їх в звичний спосіб всіх завантажити в кудись собі, це може бути локальний комп'ютер, але загальний термін, який от там загальний об'єм, який накопичене в мене там виходить біля 400 гігабайт. Тобто 400 гігабайт це можна завантажити на локальний комп'ютер, наприклад. А от обробляти і робити якісь запити не вийде. Тому ми обираємо хмару і завантажимо це в хмару і структуруємо от по рокам для більш зручної обробки механізму Presto, які є в Асені, і дивимось далі. Наступне – це вже сам аналіз даних. Використовуємо Amazon Асену для виконання SQL-запитів до архіву S3. І, наприклад, в нашому випадку я вирув пості вибірка, групування тощо. Ну і на цьому вже етапі аналіз даних беремо до допомоги ChatGPT, тобто штучний інтелект, і просимо його допомогти. З'являється така навичка, яка теж вже потрібна в будь-якій професії, не тільки в Data Analyst. Ну, в Data Analyst це вже, напевно, must have. І навичка, яка дозволяє використовувати нейромережі в аналізі даних. Я прошу текстом, ну тобто, що я хочу, да, зробити, пишу це текстом і запитую чат GPT, формую такий фонд, і що себе являє. От в мене є SQL-запит для створення зовнішньої таблиці у бази даних Amazon Athena
яка відображає дані, що зберігається в S3. Ну, тобто це така процедура налаштування сервісу S3, вона передбачає визначення структури даних. Це можна зробити більш автоматично інструментами за допомогою Amazon Glue, наприклад, інструмент, він це робить автоматично. В даному випадку потрібно було зробити ручним способом, тобто сформувати такий от SQL запит, який вказати осеннє і попереднє. І я сформував цей SQL запит і прошу, от, наприклад, ChatGPT, я хочу побудувати SQL запит для отримання даних, які я можу використовувати для побудови реалізації. Відображення складу з часом в полі, наприклад, і вказує поле. Потрібна кількість транзакцій та сума коштів. Ну, тобто я мовою людини кажу штучному інтелекту, що я хочу зробити в результаті свого аналізу. І задаю йому, от є приклад, як я його запитав, і приклад, який я відтримую від чата запитів. Ну, дуже таку, як буде, приклад дав нормальний, який там чуть-чуть підрихтував, тому що, ну, ChatGPT штучний інтелект, але є в нього ще не такі можливості, як це у людини. Приклад SQL, який я запитую для того, щоб отримати дані, тобто я прошу видати мені всі вибірку по ТЕП, це види витрат, да, які є в транзакціях, порахувати їх по датам і надати мені цей результат. Цей результат я зберігаю в файл CSV і вже використовую для подальшого аналізу, який я роблю в іншому інструменті. Більш-менші об'єми даних для аналізу. І третій SQL-запит, який робив, це був видати всі транзакції, починаючи з 1.01.22 року і закінчуючи 23-м роком. Взагалі, як я казав, портал містить 220 мільйонів. Це забагато було, наприклад, для демонстрації, тому я взяв менший термін, і це останні два роки. Є приклад скріншота, де показана робота цього інструменту і час на виконання. Ну, десь до минути, там 40-41 секунда виконувався цей запит. Це запит без таких от заходів оптимізації, що стосується налаштування самого інструменту Amazon Athena, ще було. Далі я використовую вже Python в робочому просторі Detectant, де використовуються статистичні методи для виявлення вже корисних відомостей. Посилання на цей інструмент наведено і наведено також скріншот цього інструменту. Наступний крок – це вже інтерпретація та візуалізація даних. Візуалізуємо результати нашого аналізу за допомогою інструментів візуалізації, які є в Python, такі як графіки, діаграми, і інтерпретуємо знайдені закономірності. Ну, в результаті отримуємо таку ж діаграму, яка є на порталі, розподіл кількості транзакцій по сумі і по кількості. За регіонами бачимо таку ж тенденцію по регіонах, тобто то перше питання, на яке ми задавали. І другий графік – це коробковий графік по сумам транзакцій.
Ну і бачимо, що максимальна сума там більш ніж 30 мільярдів, здається. Інтерпретація та візуалізація. Інтерпретуємо знайдені закономірності, висновки, які ми отримали. Ну, тобто, як я казав, розподіл коштів по регіонам. На першому місці Харківська. Я думав, що Київська, ну, наприклад, буде, але Київська була відфільтрована, тому що ну, вбачав, що це буде значний обсяг, але не виявився значним, і тому тут Київської нема. Ну, наступний крок – це дата аналізу і оповідання даних. Це якби формування презентації, в якій включено ключові результати нашого аналізу, висновки та рекомендації. І забезпечення зрозумілого викладення даних. Ну, тобто то, що ми робили протягом майже 50 хвилин. І на цьому кроці ми переходимо в висновки, які ми зробили за цей вебінар. Тобто розкрили поняття, що таке грамотність даних, штучного інтелекту, які є важливими життєвими навичками в епоху цифрової трансформації. Виклики, які несуть собі великі дані, це зберігання, аналіз і обробка та витрат на роботу з великими даними. Так от, за пріспіля запита до цього інструменту, в цьому демо дата проєкті було простановано більш 1 терабайту даних, що вже є категорії великих даних, і що коштувало, ну, наприклад, в цьому сервісі, який використовувався, $5. Тобто виклик – це вартість обробки їх. Тобто перед тим, як планувати обробляти, розраховувати економічно потрібно. Це є виклик. Використовуючи кроки, наведені в цьому демо дата проєкті, можна систематично аналізувати історичний архів публічних коштів за допомогою цього інструменту та API транзакцій. Ну, тобто мета вебінару показати практично, як можна використовувати юридично відкриті дані для аналізу і інтерпретації результатів. Все. На цьому я завершую. Ну і наводжу приклад з чата GPT, да, коли я робив до нього запити, я писав йому на ви і написав дякую. Ну, тобі є таке, пишіть йому ви, тому що якщо там прийде востання роботів і штучного інтелекту, щоб він там знов кожного, хто як до нього відносився. Ну, тобто поняття етики в роботі з штучним інтелектом. На що він відповів, будь ласка, якщо у вас виникають запитання або потреби, на самому писі звертайтеся. Все, дякую за увагу. Якщо є запитання, переходимо до відповіді на запитання. Я бачу запитання. Наскільки глибоко треба знати сам Python, крім Pandas, NumPy, Matplotlib. Ну, є таке, як би, поняття, як Python developer, да? Ну, тобто він потрібен знати більше Python. В аналізі даних використовуються основні такі от інструменти в самому Python, це Pandas, NumPy, Matplotlib. Їх потрібно знати більше, ніж сам Python взагалі. Ну, тобто сам Python передбачає знання там об'єктно-орієнтованого програмування, наприклад. І ну, для початку роботи в дата-аналізі достатньо знання їх основ Python та бібліотеки Pandas та Matplotlib, NumPy.
необхідно вчити мови програмування для роботи з великими даними. Мови програмування, така якби, яка використовується більш всього в роботі, це Python зараз. І для дата-аналітики, ну, якщо починати роботу в дата-сфері, то мова програмування Python – це такий must-have і перша мова, яка має бути. І сьогоднішній приклад, от, який я наводив, це Python і SQL. Тобто це базові навички, які потрібні. Тобто, зная SQL, і вже можна працювати з великими даними, використовуючи от, інструмент Athena. Бачу простий SQL, Python, Matplotlib, так само, як в обробці невеликих обсягів даних. В чому різниця в роботі з Big Data? Ну, да, я вибрав SQL для того, щоб продемонструвати роботу з інструментом, який якби, використовує SQL і роботи з Big Data. Це Athena. Тобто, це інструмент, який не такий важкий в використанні, як інші інструменти, як наводив Spark, да, він потребує налаштувань, які потрібно знати, і це вже фахівець з більшою кваліфікацією, дата інженер, як правило, чи дата сайентист, де більше досвіду, може розвернути цей кластер і налаштувати його, розвернути і давати якийсь приклад. Да. Я ставив за мету продемонструвати роботу з великими даними, використовуючи якісь там, ну, прості терміни, які всім зрозумів. От SQL. Apache Spark використовує іншу мову програмування, як PySpark, да? Тобто це настройка Python над Spark, чи мова програмування Scala, яка от більш складна. Тому, да, ви бачили SQL, Python і Matplotlib. Тобто виконання самого запиту к великим даним ми робили на мові SQL, отримували вже більш простий датасет, який потрібен для відповіді на те запитання, які поставили в початку, і обробляли їх базовими інструментами дата-аналітики Python і Matplotlib. Презентація з посиланнями, да, нанесемо після вебінару. Більше інформації про наші навчальні програми. Ну, начебто все. Цей набор програм, що ви сьогодні використовували від Amazon, він безкоштовний, чи є можливість ним вчитись? Так, є можливість вчитись, тобто будь-хто може відкрити собі, зробити аккаунт в Амазоні. Це може бути, ну, не тільки Амазон, це може бути Azure і Google Cloud. Тобто ці такі три відомі провайдери. Я, наприклад, використовую три там і там. У кожного свої інструменти з різними назвами, але якби суть десь приблизно однакова, і всі оці якби страшні назви використовують якісь такі відкриті фреймворки, ну, наприклад, там Spark, да, що є в Azure, в Google, в AWS, і їх можна почати навчати безкоштовно, тобто відкриваєте аккаунт. В кожному провайдері в них є така якби програма для там стартапів, де на рік всі ці сервіси даються в безкоштовному використанні. Тобто, якщо ви ставите там за мету рік навчати великі дані, то відкриваєте сервіс, відкриваєте аккаунт і безкоштовно можна їх використовувати. І, ну, не всі. Тобто там от десь моменти є, які береться плата S3, ми можемо використовувати сховища файлів безкоштовно. Воно безкоштовно йде там до 5 терабайт, ну, тобто 5 терабайт це вже такі, якби, ну, треба накопичити.
В цьому прикладі вийшло 400 гігабайт, да? Тобто 400 гігабайт можна безкоштовно завантажувати і використовувати безкоштовно. А запити, от, ну, так би я ж кажу, що так би, кожне використання цих інструментів, воно передбачає якісь такі попередні економічні аналізи. Да? Тобто, що я кажу, там, терабайт стоїть $5, то там порахуйте, скільки буде стоїти ваш проект. З якого все ж таки краще почати? Що мається на увазі? З якого кращого інструменту почати навчання роботи з великими даними? Почати треба з Python і з SQL. Да? Тобто це такі навички, які потрібні для роботи в дата аналізі. Там далі вже як би переходить до великих даних. Ну, все, дякую. Ну, тобто, как бы...